Постріли було чути напередодні на кордоні Польщі та Білорусі, де зібралося до 4 тисяч мігрантів з Азії, які за підтримки білоруського режиму хочуть нелегально потрапити до ЄС. Втім, чітких повідомлень про те, хто саме стріляв і чи є постраждалі, досі не надійшло. Білоруські прикордонники звинувачують поляків, журналісти стверджують, що це роблять білоруські силовики. Мігранти стали табором, поводяться агресивно, перерізають колючий дріт та кидають каміння по польських прикордонниках, повалили зрубаними деревами частину огорожі. В ЄС закликають посилити санкції щодо режиму Олександра Лукашенка. ЗМІ повідомляють, що 5-й пакет обмежень у відповідь на шантаж мігрантами може бути готовий вже до наступного понеділка.